Жителя Запоріжжя підозрюють у держзраді за передавання інформації російській військовій розвідці про оборонні заводи міста, а також місця базування Сил оборони. Про це повідомили на сайті СБУ. За даними слідства, екс-заступника начальника відділу колишнього обласного управління МВС для збору розвідданих завербував кадровий військовий Міноборони РФ на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік об'їжджав місто на громадському транспорті та приховано фіксував інфраструктурні об'єкти – зокрема, заводи, які виробляють боєприпаси, а після передавав росіянам в анонімному чаті одного із месенджерів. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення, зазначили у відомстві.